записували, як обрізати сливу. Нічого складного. На наружу оставляємо, вверх вирізаємо. Цю частинку теж підрізаємо. Нам треба на оцю почку, щоб воно вийшло, на цю бруньку. То ми повинні один-два відступити і отак відрізати. Неважливо, куди ця буде йти, чи на наружу, чи всередину. Ось наша третя, і вона на її зробить поворот. От сюди нам треба буде вести. Що у нас тут? Це у нас зайва. Але ми наступного року знімемо на її плоди. А потім її зріжемо. Ладно, давайте виріжемо оцю середину. Вона мені мішає. Оп. У нас оця будуть плоди, але наступного року вона нам не треба буде. Літом, коли зберемо плоди під ос, ми її візьмемо і виріжемо тут. Тільки направимо цю. І з її зробимо основну товсту гілку скелетну, таку як оце, у майбутньому. Серединку не треба. У нас вона що? Вона в нас зайва, але будуть плоди. Жалко. Ми виростимо сюди. В цьому році зберемо плоди на її. А в майбутньому її теж виріжемо, переведемо. Тут на наружню бруньку. І осталася одна гіллячка. Тут чудовий перевод сюди можна зробити. І в майбутньому сюди. Отак, зрізаємо. Тут зробимо переводик. Оп. І тут переведемо. Ну, ось так виглядає наша сливка після обрізки. Все. Будуть плоди. Купили ми її, були великою, посадили. Була б хаосна така, але підросла. Прошлий рік було, по-моєму, 3 сливи, але великі сливи. І більше всього, що, мабуть, не обдурили, були президент. Дуже смачний. Був один обробіток на її, тільки бордоська 3%, і один раз був, мабуть, хорус і скор, і все. Бо в нас тут цибуля, і більше ми не проводили обробітки, і сливи нічим не захворіли. Це отака обрізка. Серединку вирізали, на наружу розвели. І літня обрізка обов'язково буде. Те, що вистрелить, все будемо знімати, розводити. І оцю штучку ж треба було вбрати. Першу. О! Ну все.